Вакцинуватися чи ні? Запровадити обов'язкове щеплення від кору пропонують німецькі політики, насамперед для дітей. Чому дискусія на цю тему розгорілася саме зараз, розкаже наша кореспондентка в Берліні Тетяна Логунова. Вакцинація в Німеччині – справа добровільна, усі щеплення тільки рекомендовані. Утім, незабаром це може змінитися. Представники правлячих партій пропонують зробити одне щеплення обов'язковим – від кору. Приводом для дискусії стали спалахи хвороби у кількох німецьких землях. Тільки за перші місяці цього року інфекціоністи зафіксували 170 випадків захворювання на кір, переважно серед школярів. Аби зупинити розповсюдження вірусу, в навчальних закладах, де є хворі, запровадили карантин. На вході до шкіл перевіряють паспорти вакцинації і не пускають на заняття учнів і вчителів без щеплень. А міністр охорони здоров'я Німеччини вже заявив, вакцинацію від кору варто зробити обов'язковою, принаймні для дітей. Багато батьків, а також, на жаль, лікарів, не досить серйозно ставляться до загрози цієї хвороби. Тому я радий, що почалася дискусія щодо обов'язкової вакцинації. Противники примусової вакцинації радять зробити ставку на інформаційну кампанію і не зобов'язувати, а роз'яснювати плюси і мінуси щеплень. І переконувати передусім дорослих. За даними лікарів, найнижчий рівень вакцинації від кору не у дітей, а якраз у їхніх батьків – покоління 40+. Чи варто зробити щеплення від кору обов'язковим, німців спитали і соціологи. Так відповіли майже 80% респондентів – ні, лише 20%. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».